спонсорів ми шукаємо постійно. Перші два роки, 19-й і більше половини 20-го року, скажімо так, команду утримували мої друзі, до яких я звертався, в тому числі я сам. Але, звісно, коли команда розвивається, то необхідно і більш якісні гравці. Відношення до гравців повинно бути належне, до тренерського складу, і це завжди інші фінанси. Ми показали перед тими гравцями волейбольного клубу «Решетилівка», які виступали до нас до теперішнього сезону, своє відношення клубу до них як до професіоналів. Ну, фактично, це була команда, це були друзі і залишаються ними зараз. Тобто, мені здається, що відношення самого клубу до своєї команди – це одна із головних часток успіху і інтересу до команди з боку гравців. Знайти зараз стабільний клуб достатньо важко. І ми зіштовхуємося із ситуаціями, коли з гравцями не розраховуються. У нас за ці роки не було жодного випадку, коли ми не виконали свої фінансові зобов'язання, в тому числі і за вихід до Суперліги, за друге місце Кубку України, був розрахунок фактично день в день. Таким чином ми підтверджуємо свою серйозність, в тому числі з фінансового боку, і це, мабуть, оцінюється з боку гравців, хоча в них самих можна про це запитати.